Извините, мой мужчина. Мене збили, я вас боюсь, извините, мой. Ваша честь, я перепрошую, що перебуваю, але, власне, знову проводиться відеозйомка, ми взагалі це не обговорювали. Ну, ми вирішили питання, ми вирішили загальне судове засідання. Я вам нагадую, що було дозволено проводити відеозапис судовому засіданню, однак з забороною знімати самого адмінправопорушника, оскільки він заперечує справу. Напроти гіпермаркету Там-Там, там, де є світлофор, даний громадянин на автомобілі своєму БМВ зупинився на заборонений сигнал світлофора. Загорілося червоне світло, він зупинився. Ми безпосередньо стали за ним. Коли загорілося зелене світло, водій не рухався. Я хотів його об'їхати з правої сторони. Коли я почав рух, водій почав також рух, чим ледве не спричинив наїзд на наш автомобіль. Ну, їхав так підозріло, ми з правого боку його об'їхали, думали, можливо, щось там, чи погано людині, чи що. Тільки ми під'їхали, зрівнялись, виходить, з ним паралельно, даний автомобіль почав здійснювати маневр в наш бік. Я був змушений звищити швидкість, щоб уникнути зіткнення. Безпосередньо водій вже притиснувся до обочини, я став зразу за ним. Відразу ми вискочили з машини, так що пересічитись, можливо, водія було погано. Ми підійшли до автомобіля, побачили громадянина, який накинув капюшон різко. Даний громадянин, який сидить, накинув капюшон, ми постукали в вікно, щоб відкрив він вікно. Він нічого, ніяких дій не зробив. Тоді відкрили двері, попросили надати документи. Відповідно, зразу громадянин з нами не бажав спілкуватися, вибігла до нас в нього пасажирка, яка представлялася керуючими ГШРами Волинської області. Просила, щоб ніякого розголосу не було, приїде зараз брат і забере автомобіль. Відповідно до її було сказано, хай водій надасть відповідні документи, щоб встановити його особу, встановити власність даного автомобіля, на що даний водій агресивно себе поводив. Продовжував вживати нецензурну лайку, погрожував в наш бік, про що був неодноразово попереджений, що якщо він буде продовжувати дані протиправні дії, то до нього буде застосована фізична сила. Про що громадянин не припинив свої протиправні дії і на підставі статті 44 Закону України про національну поліцію до нього була застосована фізична сила. І відповідно, коли був вже даний громадянин затриманий, його пасажирка почала збирати документи. Ми побачили печаті і побачили дозвола, схожі документи на дозвола на зброю. У цей момент вже під'їхав 152-й екіпаж, який в подальшому займався оформленням адмінматеріалів. Чому ми не оформляли адмінматеріали ніякі? Тому що жінка, яка була пасажиркою, сказала: хлопці, я зараз там документи вам дам, які там є. Пішла в автомобіль, сіла, почала там в документах цих всіх ритися, і ми вже побачили, що в бардачку, коли вона перебирала ці всі документи, там були бланки судової звітності на дозволі на зброю. Тобто в нас виникла підозра про те, що вчинено кримінальне правопорушення. При поверхневому огляді, чи були ключі від автомобіля в даному? Не було ключів. Ваша честь, прошу звернути увагу на це. Чи були ще якісь документи в нього? Не було ні. Ті ж права, те, що вас цікавило, нічого не було. Була тільки оця повістка виклику до суду, яка, власне, йому і не належала. Правильно вас зрозуміло? Повістка і гроші, які гроші передалися зразу жінці цій. Упрямчик, давайте ви задайте запитання. У вас в руках мої гроші, повістка. І чому ви передали мої знайомі? Вона представилась вашою дружиною. Це раз. Далі, вона була з вами в автомобілі. Два. По-третє, ви з нею люб'язно говорили, тобто в нас не було ніяких підстав вважати те, що ви не довіряєте даній особі. Дана особа перебувала безпосередньо біля нас, дивилася, які дії проводились. Оскільки ви були заковані в кайданки, ви не могли дістати ніякі документи і тому, які речі. Спочатку він відмовлявся називати взагалі свою особу,
Йому було запропоновано протислужбовий автомобіль, після чого він прийшов з нами в службовий автомобіль, де в подальшому було встановлено вже його особу згідно від показів свідків, безпосередньо згідно бази РМОР було встановлено його особу, після чого доставлено Волинський обласний наркологічний диспансер для проходження огляду на стан сп'яніння. Сергій, продуєте нам трубочку? Ні. Кров здавати будете? Свічу здавати будете? Васильович, подивіться сюди на ручку. Увійдь, будь ласка, очевидь. Посидіть. Все. Все. Нічого не буде. Зовсім. Він гарячий попросився до туалету, знову було знято наручники. В туалеті він перебував близько півгодини. Після цього намагався втекти з наркологічного диспансера. При спробі нами його затримали. Затримати він вчиняв опір, тобто розмахував руками, наносив мені удари, як мені, так і моєму напарнику. Ви кажете, що я вас вдарив, ну не знаю, куди, вас шкоро вдарив. Так, мене і чим я вас вдарив? Мене безпосередньо, ви нанесли мені удар ногою в пах. Я намагався втекти з даного закладу. Там у нас виникла з ним молоти шарпанина, він завдавав ударів моєму колезі, так само внаслідок своїх дій, він своїми діями збив рацію, радіостанцію, яка закріплена була на формальному одязі. Ну, внаслідок чого вона перестала працювати. А в останній коли вживали?